Доброго дня! З вами компанія Texas Rentals. Це відеоінструкція з експлуатації дизельного генератора SDMO R44C2 номінальною потужністю 32 кВт. Для того, щоб розпочати роботу на цій станції, треба на контролері повернути ключ у положення ON. Екран завантажиться протягом декількох секунд. Якщо у вас на екрані немає ніяких зауважень, тоді ви натискаєте кнопку Start зелену і протягом 10 секунд запуститься двигун. Після того, як двигун запустився, треба дати йому поробити одну хвилину на холостих обертах і тільки після цього можна під'єднувати навантаження, тобто вмикати основний автомат. В процесі роботи станції ви можете дивитися її основні показники, гортаючи їх оцією кнопкою. Зупинка станції відбувається строго у зворотньому порядку, тобто спочатку ви від'єднуєте навантаження, вимикаєте автомат, даєте мотору поробити хвилину на холостих обертах і тільки після цього натискаєте кнопку STOP і переводите ключ у положення OFF. Будьте обережні, якщо ви зупините станцію, не від'єднуючи навантаження, є висока вирогідність, що альтернатор вийде з ладу. Також просимо вас звернути увагу, що на даному генераторі підключення йде виключно через сокети. Тут є сокет на 32 ампери, 63 ампери і два однофазних сокета. Дякуємо, що обираєте техніку від компанії Texas Rentals. Всього вам найкращого!